Плетені власноруч кошики виставила на благодійний аукціон переселенка з Красногорівки Донецької області Олена Шавкун. Каже, через постійні обстріли змушена була залишити власний сільгоспбізнес та переїхати до Широківської громади. Я вирішила чимось себе зайняти. Руки повинні щось робити, щоб відволікати від всіх цих думок. Іграшки складати можна, білизну якусь складати можна. Смотря в залежності, який кошик. На аукціоні це 400 гривень початкова ціна, а 5-літрові по 200 гривень ціна. Благодійний аукціон влаштували у меноніцькій будівлі «Замок Вальмана». Загалом розіграли 40 лотів. Зокрема, виготовлені майстринями Широківської громади іграшки та солодощі, а також світлини запорізьких фотографів та сертифікати на масаж. 200 гривень – раз. 200 гривень – два. 200 гривень. І набір патріотичних брюків продано. Пані Олені Петисовій, вітаємо вас! Дві авторські ляльки-феєчки з квітів придбав на аукціоні й начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою громади Дмитро Вакулінський. У мене дві доньки, вона народилася 3 місяці тому, друга. Тому, я думаю, це їм буде гарний подарунок на їхнє повернення до України. Так. Там стартова ціна, стартова ціна 150 за одну, я придбав 200 . У нас працює з самого першого дня. У нас працює з самого першого дня повномасштабної війни, гуманітарний хаб у громаді. І до нас звертається дуже багато військових. І не тільки військових, а й переселенців. Ми всім допомагаємо. Тому вони підуть саме у цей напрямок. Впродовж благодійного аукціону було зібрано 24 тисячі 400 гривень. Що саме на них буде придбано, поки вирішується, сказав Денис Коротенко. Нагадаємо, перший благодійний аукціон у замку Вальмана відбувся торік на Різдво. Тоді кошти збирали на реставрацію саме цієї будівлі. Вирочені 13 тисяч 900 гривень так і не використали за призначенням. Через повномасштабне вторгнення перерахували на підтримку української армії, повідомив Суспільному Денис Коротенко. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.